Вітаю, це тема дня на Суспільному Волині. У студії для вас працює журналіст Вікторія Комендант. За інформацією Волинського центру зайнятості, залучення безробітних до підприємницької діяльності – одна з активних нових форм працевлаштування громадян. Саме для цього у 2017 році на Волині створили Центр розвитку підприємництва. За цей період його послугами скористалося 237 волинян. Які результати діяльності центру? Чому його користь для населення? Як почати власний бізнес за сприяння центру Волинського центру зайнятості? І чи завжди доступні фінансові ресурси для підприємців-початківців? Про це сьогодні говоритимемо у прямому ефірі наступні 26 хвилин. На мої запитання відповідатиме Роман Романюк, директор обласного центру зайнятості. Здравствуйте. Отже, пане Романе, яка загалом ситуація в області із безробіттям склалася станом на цей час, на сьогодні? Взагалі ситуація сьогодні спостерігається, динаміка щодо зменшення кількості безробітних, які звертаються. Не секрет, і всі ми добре розуміємо, що це в великій мірі пов'язано з тим, що загалом ситуація, яка є на ринку праці, економіка зумовлює людей їхати десь в пошуках кращих заробітків. І це теж не секрет, всі ми добре бачимо, як наші друзі, знайомі їдуть в Польщу, навіть в ближчу нашу сусідню країну, з метою заробити більше коштів, отримати більшу винагороду за свою працю, для того, щоб мати можливість підтримати свою сім'ю, допомогти дітям навчанні, і таке інше. А про що говорять статистичні дані? Сьогодні, якщо говорити станом на 1 серпня 2018 року, зовсім свіжі актуальні цифри, то на обліку в обласному центрі зайнятості знаходиться 8,5 тисяч безробітних сьогодні. Але хочу відмітити, що і завдяки активній роботі сьогодні працівників центру зайнятості ми маємо доступних 3,5 тисячі вакансій, тобто це рівно 3,5 тисячі можливостей або варіантів працевлаштування для наших людей. Не лише безробітним. 8,5 тисяч – це офіційно зареєстрованих. Наскільки ця цифра близька чи далека від реальності? Звичайно, є категорія осіб, які не є на обліку, які не перебувають в центрі зайнятості, але є самостійно зайнятим населенням. І наша сьогодні один із напрямків активної роботи – це ми активно починаємо працювати не лише з безробітними особами, а ми починаємо працювати з незайнятим населенням. Адже ми сьогодні добре розуміємо, що роботодавці дійсно потерпають від нестачі робочої сили. І 3,5 тисячі вакансій – це досить велика кількість потреби в юридичних особах, в роботодавців для пошуку працівників. 8,5 тисяч безробітних на сьогоднішній день не здатні задовільнити повністю ті всі потреби. Адже є певні спеціальності, певні вимоги до кваліфікованого працівника чи робітника. І ми сьогодні активно починаємо працювати з незайнятим населенням. Саме сьогодні починається в нас активна робота в напрямку рекрутингу. У нас створюються центри рекрутингу, де ми починаємо дійсно підшуковувати людей для того, щоб закрити потребу роботодавців, щоб задовільнити бажання роботодавця закрити ту чи іншу вакансію, щоб дати можливість роботодавцю створювати додатковий продукт, щоб дати можливість активно розвиватися, наповнювати бюджети, і взагалі розвивати економіку. Окрім такої роботи, також як ви оцінюєте діяльність центрів розвитку підприємництва? Наскільки ефективно вони працюють? Що може це засвідчити? Взагалі, ви знаєте, в минулому році ми дуже активно спостерігали, як серед числа безробітних, а також і незайнятого населення, люди виявляють бажання розпочати власну справу, розпочати власний бізнес і відверто не знають, з чого почати. Як елементарно написати бізнес-план, як правильно зареєструватися, які є відповідні податкові зобов'язання і інших багато запитань. І саме 21 липня 2017 року, вже чуть більше як рік тому, ми відкрили перший центр розвитку підприємництва на базі Луцького міського центру зайнятості. Потім було відкриття в Ковелі,
Центру розвитку підприємництва, і точно так само в Нововолинську. Ми сьогодні очікуємо ще й в Володимирі-Волинському, тобто завдання покрити 4 міста обласного значення, де найбільше йде скупчення, найбільше зосереджена кількість і безробітних, і бажаючих розпочати власну справу. Суть і мета Центру розвитку підприємництва була зробити основу, зробити платформу, перш за все, інформаційно-консультаційну, дорадчу і платформу, де можуть підприємці-початківці зустрічатися вже з успішними підприємцями, обмінюватися досвідом, задавати запитання, долати якісь внутрішні перестороги, застереження, тобто долати внутрішні бар'єри. Безумовно, з допомогою наших працівників. Отже, рівно рік тому у Луцьку запрацював центр підтримки підприємництва. Це платформа, де безоплатно навчають, як започаткувати власну справу, семінари, тренінги та від бізнес-гуру, та не лише, навіть і фінансова підтримка. Усе це на базі обласного центру підтримки підприємництва. Микола Яручик – нині депутат Луцької міськради і підприємець, а ще 15 років тому він лише шукав себе як бізнесмен. Звернувся, зокрема, у міський центр зайнятості. Його працівники, згадую, проконсультували і навіть забезпечили стартовим капіталом. Тоді це було близько $1000 США. Я звернувся з пропозицією, з бізнес-планом, з своїми баченнями. Комісія служби зайнятості розглянула, і мені тоді були надали 15 років назад одноразову допомогу, яка мені значно покращила розвиток мого бізнесу, дала мені певний старт, в якому я сьогодні, наприклад, в цій діяльності вже працюю понад 15 років. Мені досить комфортно, я дуже вдячний цій службі. Щоб успішних бізнесменів на Волині було ще більше, у Луцькому центрі зайнятості відкрили центр розвитку підприємництва. Основне його завдання – мотивувати людей до започаткування власної справи та допомогти визначитись, яку нішу в економіці зайняти. Ми проводимо профдіагностичне тестування на визначення схильності до підприємництва. Ми направляємо на курси підприємець-початківець для того, щоб знати ази розвитку підприємництва, щоб перші кроки були вдалими. Щоб людина, яка вибрала для себе власну справу, хоче стати сама собі роботодавцем і створити ще робочі місця для когось, була впевненою в цій сфері. Скористатись цим сервісом також можуть ті, хто вже давно та успішно веде підприємницьку діяльність. На базі центру планують обговорювати проблеми бізнесу та зміни у законодавстві, а ще проситимуть ділитися своїм досвідом із новачками. Як із вчорашнього безробітного можна перетворитися в успішного бізнесмена, в успішного підприємця, скориставшись можливістю, яку надає обласний центр зайнятості? Про це йтиме мова наступні 20 хвилин у прямому ефірі. На мої запитання відповідатиме Роман Романюк, директор обласного центру зайнятості. Телефонуйте та ставте нам свої запитання. Наш номер нашої студії 77-02-42. Код міста Луцька 0332. Отже, пане Романе, що можете розповісти про тих людей, які діляться ось цим успішним досвідом бізнес-гуру? Хто вони? Наскільки важлива саме така інформаційна складова в роботі центру підприємництва? Вона є надзвичайно важливою, адже підприємець-початківець, який тільки розпочав власну свою справу, робить перші кроки, зустрічається з певними перешкодами, і надзвичайно важливо підтримати в бажанні, в прагненні цієї людини розвивати власний бізнес. Тому ми практикуємо зустрічі вже з успішними бізнесменами, з успішними підприємствами і визначили такий напрямок активної нашої роботи, як менторство. Тобто поняття використовуємо, що коли більш досвідчена людина, більш успішна, ділиться з менш досвідченою власним досвідом. Тобто менторство у нас сьогодні використовується надзвичайно активно, знаходить приємні відгуки від підприємців-початківців. Ми на наших зустрічах, саме на платформах Центру розвитку підприємництва, проводимо такі спільні зустрічі. Успішні бізнесмени настільки радо діляться власним досвідом. Зокрема, зовсім недавно, наглядний приклад, наш же свого часу безробітний, який отримав одноразову допомогу, розпочав власний бізнес, він відкрив ветеринарну аптеку.
І от інші підприємці сьогодні виявили бажання в цьому ж напрямку вузький специфічний бізнес розвиватися. Сергій Марчук, успішний вже сьогодні бізнесмен, ветеринарну клініку має, активно розвивається. Активно і максимум щиро ділився основами ведення бізнесу, нюансами, деталями. І просто щиро інші підприємці-початківці надзвичайно радо слухали і просто черпали кожне слово буквально. А багато таких охочих, які можуть надавати таку інформацію, проводити тренінги. Як ви залучаєте цих експертів, фахівців, гуру підприємства? Насправді ми думали, що люди, знаєте, будуть неохоче відкривати якісь секрети тонкощі професії бізнесу, так. Але по факту ми бачимо зовсім іншу картину. Адже в більшості ті люди, які щиро діляться своїми історіями успіху або мотивують великій частині навіть, це є свого часу, вони були теж безробітними. Вони з нашою допомогою робили перші кроки. А сьогодні вони, просто переживши далеко не простий період в своєму житті, але зробили основи для свого становлення і сьогодні з радістю діляться своїми секретами успіху, підтримують таких же своїх колег, якими вони були зовсім нещодавно. І ми маємо хороші, успішні історії насправді. Ті, які діляться досвідом, ті, які черпають і знову ж активно розвиваються. От буквально ми зараз з вами бачили сюжет. Ну, насправді, дуже яскравий класичний приклад, коли молодий чоловік в силу різних обставин став безробітним. Але виявив внутрішнє бажання. Тому що не кожна людина має внутрішнє, по-перше, бажання, а друге – здібності до підприємницької діяльності. Він виявив, з нашою допомогою ми надали одноразову фінансову допомогу. Можливо, це не є великі аж надгроші, але це підтримка, одноразова важлива підтримка для людини. Це поштовх до дій. І сьогодні це дійсно успішний підприємець, який активно розвиває свій бізнес, який є відомий вже на досить широкі кола. А ще більш важливо, знаєте, що для нас дуже приємно, що цей свого часу безробітний, сьогодні успішний підприємець, який наймає найманих працівників. Це взагалі ідеальна історія, коли людина сама себе створила, і сьогодні дає робочі місця для 10-20 працівників. Пане Романе, а знаєте, що для нас приємно? Коли ми працюємо в прямому ефірі і до нас телефонують глядачі. От, власне, це перший дзвінок. Доброго вечора. Ви можете поставити запитання гостю студії. Добрий вечір. Доброго вечора. Добрий вечір. Хочу знати, складання перспективних планів розвитку села, району, міста, воно ж сприяє ліквідації безробіття? Я вже на протязі року штурмую Нововолинську міську раду. Дайте складіть план перспективи розвитку Нововолинська. До свята, думав, що дадуть мені відповідь. І представте, що мовчать, як вони в рот понабирали. Значить, а це ж складання перспективних планів є основа того, що ви кажете, ліквідація безробіття. І чого Нововолинська міська рада блокує, бюрократію розводить. Прошу, як кажуть, роз'ясніть нововолинцям, щоб провели сесію і затвердили план розвитку міста Нововолинська. Дякуємо вам. Як ми прокоментуємо, що можете відповісти нашому додзвонювачу? Чи реально боротися з безробіттям, закладаючи якісь певні дії у план розвитку міста? Які вони мають бути? Дякую за питання. Боротися з безробітними і з безробіттям, не з безробітними, з безробіттям, власне, повинна не лише обласна служба зайнятості. Це спільне завдання і органів місцевого самоврядування в тому числі. А хто виконує це завдання? Спільними зусиллями. Безумовно, перш за все, центр зайнятості наділений функціями підтримати людину у вигляді надання одноразової допомоги по безробіттю на щомісячній основі. Так. Наділений функціями допомогти людині знайти робоче місце, закріпитися. Один із напрямків – це одноразова допомога на підприємницьку діяльність. Але органи місцевого самоврядування, зокрема міська рада Нововолинська, просто зобов'язана дбати про своїх же жителів. І якщо це дійсно так насправді, то прикро, що в Нововолинській міській раді немає перспективного плану розвитку. Хоча я думаю, що наші міста насправді мають, можливо, додзвонювач не зовсім ознайомлений, що є такий перспективний план. Але я би порадив саме цьому поважному пану не чекати, що хтось за когось зробить, а починати діяти вже сьогодні. Починати робити кроки свої самостійно сьогодні. Ми допоможемо. В той час ми маємо одноразову допомогу на відкриття підприємницької діяльності. Допоможемо, будь ласка, зробимо супровід. Оскільки ви вже згадали про фінансові ресурси, в цьому контексті виконання плану, що передбачено? Яка це сума покладена саме на підтримку цієї підприємницької ініціативи?
тих людей, які користуються, хто навчається, проходить безпосередньо як учасник якоїсь певної програми у центрі розвитку підприємництва? Ну, ви знаєте, ми, перш за все скажу, ми не працюємо з планами. Тобто ми сьогодні сучасна сервісна державна структура, яка направлена на допомогу людям, які в складних життєвих обставинах знаходяться, тобто без роботи, допомогти знайти себе на ринку праці. Якщо до фінансів, за 2017 році бюджетом на Волинську область було передбачено 2 мільйони 700 тисяч гривень і аналогічна сума на 2018 рік на виплату одноразової допомоги на відкриття підприємницької діяльності. В 2017 році загалом отримали одноразову допомогу на відкриття підприємницької діяльності 148 осіб. І сьогодні вже з початку року 89 осіб скористалися послугою, отримали від нас одноразову фінансову допомогу і відкрили підприємницьку діяльність. Угу. Мінімальний і максимальний розмір цієї допомоги. Чи це одна стала сума? І як її визначаєте? То за якими критеріями? Це має бути прописано в бізнес-плані? Чи яким чином ви визначаєте? А все банально просто. Кожна сума для кожної особи визначається індивідуально. Все залежить від того, яке останнє місце роботи обіймала особа, яка звернулася до нас, стала безробітним. Який розмір заробітної плати отримала і, відповідно, який розмір єдиного соціального внеску сплачувала. Скажу приблизно в середньому. Сьогодні одноразова допомога на відкриття підприємницької діяльності – це приблизно 32-35 тисяч гривень. Максимальний розмір допомоги, який ми виплачували вже в 2018 році, становить 67 тисяч гривень. Угу. Тобто 1000 євро? Ну, 67 – це вже значно більше. А якщо 32-35 – це от майже те, що ви сказали. Я розумію, що за ці кошти неможливо купити умовно там трактор і починати обробляти землю. Неможливо купити якийсь дороговартісний станок. Але це кошти, які націлені допомогти людині на старті. Підтримати людину, змотивувати її поштовхом до конкретних дій. І ці кошти в великій мірі, я от скажу з практики, безробітні використовують на оформлення документації. Це кошти, які виділяє держава? Точково, центром зайнятості? Фонду загальнообов'язкового соціального страхування на випадок безробіття. Це державні кошти, які виділяються нашим безробітним, що вирішили розпочати власну справу. Центри розвитку підприємництва – це такі заклади, які існують на базі центру зайнятості у різних районах, так? У кількох районах нашої області. Не лише обласний центр працює в такому напрямку. Хто також? Де іще функціонують подібні заклади? Центр розвитку підприємства – це сервісні платформи, які відкриті в нас на базі Луцького міського, Ковельського міськрайонного і Нововолинського міського центру зайнятості. Буквально за місяць часу ми відкриваємо у Володимирі-Волинському. Тобто це сервісна платформа, площадка, яка об'єднує інтереси підприємців. Ті, які мають бажання розпочати бізнес, ті, які вже розпочали, є підприємцями-початківцями, і малий, середній, який сьогодні здійснює активний свій розвиток. Тобто це платформа на базі наших центрів зайнятості. Це не є самостійні структури. Це наші платформи, де більша увага приділяється, ніж в інших районах. Але одноразову допомогу на відкриття підприємницької діяльності ми видаємо в кожному районі, кожному куточку Волинської області. Скажіть, а от яка кількість уже виданих таких допомог, відповідно, по районах, от по тих віконечках, які працюють? В розрізі районів, на жаль, я не маю так, щоб пройтися по усіх районах. Звичайно, більш активно і активність проявляють жителі міста Луцька, міста Ковеля, Ковельського району. Тобто, от там, де і, власне, платформи відкриті, де є більше трішки інформаційних можливостей, більше сервісів для обміну інформації, черпання різних відповідей на гострі запитання, які виникають в процесі бажання відкриття підприємницької діяльності. Всього ж з початку року, ще раз наголошусь, 89 осіб з нашою допомогою отримали одноразову допомогу і розпочали власний бізнес. У місті Луцьку? А в місті Луцьку, якщо я не помиляюсь, то 27, здається, осіб розпочали власну справу. В цій частині хочу звернути вашу увагу. Велика увага від нас приділяється соціальній категорії осіб, такі як внутрішньопереміщені особи і учасники АТО. Велику увагу ми направляємо, щоб дати можливість
цій особливій соціальній категорії розпочати власний бізнес. У нас дуже яскравий наглядний приклад є внутрішньо переміщена особа з Криму, сервер Зейнедінов, який є головою громадської організації «Кримські татари Волині», переїхав в силу життєвих обставин на Волинь, звернувся до нас як внутрішньо переміщена, отримував одноразову допомогу, відкрив підприємницьку діяльність і активно здійснює тут свою діяльність. А ви простежуєте, центр зайнятості простежує ефективність використання цих коштів? Як Безумовно. Можна за цим стежити? Як це контролюється? Контролюємо елементарно, здійснюємо постійний супровід. А супровід здійснюємо не з метою фіскального контролю, з метою покарати чи з метою чогось іншого. Зовсім ні, а з метою супроводу, з метою допомоги. З метою того, щоб запитати через 2-3 тижні, а чи є у вас якісь запитання, а чим ми можемо бути корисні? І які ж запитання виникають у підприємців-початківців? Запитань, повірте, досить багато. Досить багато, починаючи від запитань оподаткування. От зовсім недавно ми проводили зустріч з начальником одного із відділів Луцької об'єднаної державної податкової інспекції, який роз'яснював питання оподаткування, власне, для підприємців-початківців. Є питання, знову ж таки, розширення ринків. Є питання, взагалі, вийти на інший рівень побудови і розвитку бізнесу. Тобто ми сьогодні активно працюємо, підписали відповідний меморандум про співпрацю з такою організацією «Клуб ділових людей Україна». Львівська потужна громадська організація, яка сьогодні спільно з нашими можливостями проводить різні бізнес-тренінги, де дає можливість різну тематику вибирають, запрошують бізнесменів, як початківців, так і вже ті, які працюють, і дають їм просто порцію інформації чисто по напрямку бізнесу, продаж, пошуку клієнтів, ну і інші можливості, щоб активно розвивати бізнес. Де, на вашу думку, в якій із цих двох галузей, ну от консультування, так і допомога фінансова, потрібно, ну от можливо, більше докласти зусиль чи допомоги зовні більше, на що спрямувати більше ресурсів, як ви вважаєте? Я вважаю, воно має бути збалансовано, тому що одними фінансами, якщо ти навіть і дасиш людині велику суму коштів, вона не до кінця може знати, як правильно ними розпоряджатися. А якщо дасиш лише суху порцію інформації, без будь-якої підтримки, теж дуже складно. Маючи володіючи класною інформацією, дуже важко її реалізувати за відсутності коштів. Саме тому ми активно сьогодні співпрацюємо з різного роду партнерами. Такі громадські організації, як «Розвиток Волині», як «Велес Плюс», які дуже активні в своїй діяльності, які черпають стосунки з різними структурами Європейського Союзу, які мають можливість фінансувати підприємців-початківців нас на Волині, надаючи їм фінансову підтримку на купівлю, чи це обладнання, чи це устаткування, чи інші напрямки. Ми досить часто проводимо спільні зустрічі. Звичайно, їхня увага більш приділена, так і як увага різних структур європейської спільноти, на особливу соціальну категорію людей. Це внутрішньопереміщені і учасники АТО. Але яскраві приклади, коли люди мають можливість до нашої підтримки за допомогою цих громадських організацій отримати хтось 1000 євро, хтось 3000 євро на купівлю обладнання, устаткування, одноразової, безповоротної фінансової допомоги. Ну, то ви вже вкотре згадуєте про обладнання, про устаткування, от ці бізнес-проекти. Ну, які ж ідеї на сьогоднішній день в нас на Волині прагнуть втілити в життя? В яких галузях, в чому бачать перспективу люди, які мають бажання, мають хист, хочуть розвинути своє підприємство і бути успішними на цьому поприщі? Взагалі скажу, що тематика бізнес-планів досить різноманітна. Дуже приємно спостерігати, коли в людини, в особи було хобі, яке потім, дуже приємно, людина це душу вкладає, захоплювалася, переростає в бізнес. Ми маємо хороші, яскраві приклади, коли люди, особливо дівчата, жінки, різного роду косметологічні послуги, на сьогоднішній день навчилися робити, пройшли якісь, можливо, курси і відкривають підприємницьку діяльність вже на повноцінному законній основі, якби надають такі послуги. Інші бізнес-плани, от, зокрема, Волинь, аграрна область. Зовсім недавно я приємно слухав, був на захисті бізнес-плану вирощування часника. Людина мала там в бабусі там 2 чи 4 гектари землі,
і розпочала вирощувати часник, засівати великими площами часник. Інші бізнес-плани, як надання послуг там, рекламного агентства, виробництво реалізації виробів з природного каменю. Тобто напрямків досить і досить багато. Завдяки тому, що в нас при обласному центрі зайнятості 10 сезонів, 10 років діяла зимова агрошкола, коли ми мали можливість протягом зимового періоду, коли аграрний сектор взагалі перебуває в такому напівспячому режимі, мали можливість людям на Волині розказувати про усі напрямки, переваги, перспективи саме аграрного сектору. Дуже багато людей почали вирощувати малину, полуницю, горіхи і інші-інші культури, які, насправді, повірте, досить гарно у нас ростуть при правильному підході і користуються попитом за хороші гроші. Це все однозначно дуже позитивна така от інформація. Хочеться слухати, як втілюються ці ідеї, як вони вступають в реалізацію, так втілюються у життя, власне, знаходять успіх підприємців у своїх прагненнях. Але все ж таки за цей рік, що ви можете розповісти, скільки підприємств, чи володієте такою статистикою, відкрилося, розпочало свою діяльність і навпаки, скільки її згорнуло, скільки вже ми втратили, скільки область втратила? На жаль, така інформація не відноситься до нашої компетенції, це, напевно, треба в органах Державної фіскальної служби запитати більш точно. Але в силу тих обставин, що дійсно не вистачає сьогодні кваліфікованих робочих рук, сьогодні підприємства в якійсь мірі і згортають свої напрямки, але сказати так, щоб це було десь чи критично, чи настільки масово, точно ні. Дуже приємно спостерігати, що є сьогодні активне залучення іноземних інвестицій. Сьогодні дійсно заходять іноземні інвестори, вкладають кошти, відкривають підприємства. Свідчення цьому – це є якраз один із напрямків нашої роботи – це видача дозволів на працевлаштування іноземців. Ми зовсім недавно, місяць тому, проводили прес-конференцію і показували яскраві приклади. Зокрема, одне наше текстильне підприємство на Карбишево в місті Луцьку, коли два громадянина Туреччини завели свого часу інвестиції на Волинь, вклали кошти, став один із них директором цього підприємства, отримав у нас дозвіл на працевлаштування іноземця і сьогодні створив 250 робочих місць. Сьогодні в нього по факту 220 робочих місць заповнених. 220 людей сьогодні працює, отримує заробітну плату. Дуже класний, крутий, яскравий приклад. На жаль, час вичерпано. Дякую вам за участь у програмі. Як із вчорашнього безробітного можна перетворитися в успішного підприємця завдяки підтримці обласного центру зайнятості. Про це сьогодні ми говорили впродовж 26 хвилин. Дякую вам за увагу. До зустрічі завтра о цій же порі.